За словами міністра охорони здоров'я, зараз МОЗ готується до різного розвитку подій, пов'язаних з COVID-19. Лікарі висловлюють негативні припущення щодо виникнення спалахів зараження коронавірусною інфекцією після святкування Нового року. Тому велике прохання до вас, шановні українці, дотримуватися всіх правил, які встановлені в нашій країні, всіх обмежувальних заходів. Це дуже важливо для вашого здоров'я. Не забувайте, будь ласка, за маску, не забувайте, будь ласка, дотримуватися дистанції, уникайте будь-якого масового скупчення людей, особливо напередодні святкових днів. Це дуже важливо, і скажу відверто, ми з таким великою такою тривогою зараз дивимося на всі наші святкові дні, щоб в нас не сталося саме спалаху після святкування новорічних свят. Посилення карантину в Україні планується з 8 до 24 січня 2021 року, наголошують у МОЗ. Буде заборонена робота кафе і ресторанів, барів, крім доставки на виніс, магазинів непродовольчих товарів, кінотеатрів та театрів, фітнес-клубів, торгово-розважальних центрів. За винятком, коли у ТРЦ дозволяється торгівля лише продуктами харчування, ліками, ветпрепаратами, товарами особистої гігієни та побутовою хімією. Важливою заявою урядовців є те, що під час локдауну учням заборонено ходити до школи. Працюватимуть лише дитячі садочки. У Міністерстві освіти і науки наголосили, що закон дозволяє зробити довшими канікули, тож пропонує саме такий варіант. Натомість ті школи, що вирішать повернутися до навчального процесу, як було заплановано 11 січня, просять зорганізувати належне дистанційне навчання. Яна Біляєва, Євген Клочком, Харківські звісті.